8 волонтерів зоозахисної організації «Фенікс» зібралися біля Миколаївської міськради, аби підтримати колег з Харкова. Вимагають звільнення директорки харківського комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» Юлії Цибульки. Це пікет на підтримку акції харківських зоозахисників проти директора Центру поводження з тваринами Шаповалової Цибулько Юлії. Багато років зоозахисники вже борються з нею і вимагають, щоб її зняли з посади, тому що вона перетворила комунальне підприємство в... Вона називає його притулком, але це центр, де вбивають собак. Десятки років, десятки тисяч собак щороку пропадають в стінах цього комунального підприємства. Учасники пікету тримають в руках плакати з гаслами. Їх надіслали зоозахисники Харківської благодійної організації захисту тварин «Центр усиновлення тварин». Прийшла підтримати акцію Анна Куркуріна. З Миколаївською організацією «Фенікс» співпрацює близько 15 років. Каже, найгуманніший спосіб вирішити проблему чисельності тварин – стерилізація. Ну, як раз біолог, я голос животних, правда? Я біолог, я голос тварин, правда. Я якби їхній адвокат. І коли постає питання про бездомних тварин, чому ви не хочете запитати фахівців, як вирішити цю проблему? За кордоном вирішили цю проблему шляхом стерилізації. Ви не хочете, щоб були бездомні тварини – стерилізуйте. За правопорядком слідкують представники поліції діалогу. Про дану акцію було вчасно повідомлено організаторами до Миколаївської міської влади з відповідним повідомленням. На даний час правопорушень не зафіксовано. В цей же час об 11:00 розпочалася акція протесту у Харкові. Учасники зібралися біля будівлі міської ради. Дехто привів своїх тварин. Вимагають звільнити Юлію Цибульку з посади директора, покращити умови для утримання тварин, не застосовувати до тварин евтаназію та запровадити якісну стерилізацію. Своє звернення передали до міської ради. Представниця Харківського комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» Єлизавета Литвиненко говорить, інформація про масову евтаназію тварин неправдива. Ні, це не відповідає дійсності. Це їхня думка. Доказів у них ніяких немає. У нас дійсно застосовується евтаназія, але тільки 12%. Це необхідна евтаназія. Це тільки ті тварини, які хворі, які агресивні, і ті, які дуже старі. Станом на 1 червня у Харківському центрі поводження з тваринами мешкають 500 собак та котів, готових до прилаштування. За словами Єлизавети Литвиненко, щомісяця прилаштовують близько сотні тварин. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.